На Чернігівщині у 169-му навчальному центрі Десна імені князя Ярослава Мудрого сталася надзвичайна подія, внаслідок якої загинуло четверо військових. Про це повідомляється у соцмережах навчального центру. Зазначається, що наразі всі причини та обставини з'ясовуються. Також проводиться службове розслідування органами ДБР. Зазначимо, що навчальний центр Десна імені князя Ярослава Мудрого – військова частина Збройних сил України. Підпорядковується безпосередньо командуванню сухопутних військ. Так званий великий весняний наступ РФ, можливо, наближається до кульмінації, зокрема і наступ Вагнера на Бахмут. Такою думкою діляться у Інституті вивчення війни. Про це свідчать заяви українських військових щодо темпів та перспективи нинішніх російських наступальних операцій, вважають аналітики. У ICW цитують речника Східної групи українських військ, полковника Сергія Череватого, який 19 березня заявив, що Росія не змогла зібрати достатньо сил для очікуваного великого наступу на Донбасі. Череватий також зазначив, що нинішні російські наступальні дії не можна назвати великою стратегічною операцією, адже загарбники не можуть навіть завершити тактичне захоплення Бахмута. При цьому російські терористичні війська також намагаються закріпитися на інших ділянках фронту, особливо в районі Авдіївки, Донецька та Вугледара, де вони мають значні оперативні переваги. За словами речника оборони Таврійського напрямку Олексія Дмитрашківського, такі атаки спрямовані на те, щоб відтягнути українські резерви із західної частини Донецької області в район Авдіївки, Донецька. Україна повинна використати можливість контрнаступу в цьому році, оскільки в подальшому отримати допомогу від союзників на нову спробу буде надзвичайно складно. Про це заявив президент Чехії Петер Павел. Посадовець заявив, що наразі багато країн та багато політиків очікують якогось прогресу цього року. Тому якщо Україна вирішить розпочати великий контрнаступ і зазнає невдачі, буде проблематично отримати фінансування для наступного, зауважив президент Чехії. Він уточнив, що це має відбутися протягом кількох місяців. Та додав, цитую, «Втома від війни – це не тільки виснаження людських ресурсів і техніки, руйнування інфраструктури в Україні, але й втома в країнах, які надають допомогу». Кінець цитати. Знищено 4 зенітно-ракетних комплекси і 10 районів зосередження ворога. Генштаб повідомляє про втрати окупантів. Також повідомляється, що сили оборони за минулу добу відбили майже 70 атак. Водночас ворог завдав 6 ракетних та 13 авіаційних ударів. Здійснив 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі Донецької та Запорізької областей. Є загиблі та поранені мирні громадяни. Пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. Мільйон боєприпасів для захисту нашої країни. Таку допомогу може отримати Україна від ЄС. Про це написав на своїй сторінці Twitter журналіст Радіо Свободи Рікард Йозвяк. За його інформацією, міністри закордонних справ Європейського Союзу мають завтра підписати план постачання боєприпасів для України з метою забезпечення Києва 1 мільйоном артилерійських снарядів упродовж наступних 12 місяців. Близько 20 українських військовослужбовців завершили навчальну програму в Італії з використання системи протиповітряної оборони «Самп-Т». Про це інформує видання «Анса» з посиланням на джерела. Відомо, що навчання проходило в Сабаудії. Також зазначається, що Італія і Франція домовилися про постачання цієї системи Україні, щоб допомогти їй захистити свої міста від російських повітряних атак. Став учасником ДТП, внаслідок якої загинула людина. Про це у своєму Facebook повідомив народний депутат від «Слуги народу» Володимир Гевко. ЗМІ інформують, що ДТП сталося на Львівщині. Нардеп запевнив, що з перших хвилин події співпрацює зі слідством. «Я зі свого боку пройшов усі перевірки на алкоголь і наркотики, здав усі необхідні аналізи і надалі буду брати участь у всіх слідчих та процесуальних діях», – підкреслив він. Нардеп також приніс співчуття і вибачення близьким загиблого. Загинуло 68 українських рятувальників. Про втрати за час повномасштабної війни серед працівників ДСНС повідомив очільник відомства Сергій Крук. За інформацією Крука, ще 201 співробітник залишається пораненим. 5 рятувальників перебувають у російському полоні. У відомстві також прозвітували про втрачену через російську агресію техніку. Зокрема, Держслужба з надзвичайних ситуацій втратила більш як 1700 одиниць пожежної техніки, більш ніж 300 пожежних частин та понад 700 будівель різного типу. Вперше взяли срібло. Жінки збірної України з футзалу стали віце-призерками на чемпіонаті Європи. Вперше Україна потрапила до фіналу завдяки перемозі в півфіналі над командою Угорщини.
Вирішальний матч українки зіграли проти дворазових чемпіонок Європи – збірної Іспанії. Українки поступилися іспанкам. Рахунок після фінального свистка – 1-5. Єдиний гол українок у матчі забила Анна Шульга.